Місто Чернігів сьогодні, можна з певністю говорити, забезпечене на 100% всім необхідним. Підстав для хвилювання у нас немає. Чому? Тому що підготовка до зими у нас розпочалася ще, можна сказати, на початку року. Була проведена відповідна державна закупівля, яка стосується безпосередньо прибирання вулиць міста. Переможцем стали комунальні підприємства ТП-2528 Чернігівської міської ради. На сьогоднішній день на території комунального підприємства знаходиться понад 12 тисяч тонн піщано-сольової суміші. Щодо підготовки техніки, також було дане доручення відповідно до плану заходів до підготовки до зими комунальним підприємствам всім, які обслуговують певну територію, Зеленбудка, ТП, спецкомбінат, а також житлові експлуатаційні організації, готували снігоприбиральну техніку, в залежності від наявної, яка є у них безпосередньо. Комунальне підприємство ТП-28, помимо своєї колони, своїх транспортних засобів, також заключило додаткові договори. У випадку необхідності обильних снігопадів ми можемо залучати ще сторонні організації на підставі договірних відносин. Це також на сьогоднішній день у нас є. Загальна кількість одиниць у нас понад 70.